Пан Іван з села Колочава на Міжгірщині. Чоловік страждає на цукровий діабет вже 12 років. Каже, з того часу постійно лікується. І які болі, я вам не можу передати, які болі, не Бог не дасть. Я... Воно не, щоб постійно тебе боліло, тебе не болить постійно. Ну, лиш коли прийду, то ти болі, не може собі місто знайти. Просто лише мій палець боліти і боліти. Я на тото, ну, як у селі жив, знаєте, як воно. Стрінувачу, але, ну, вже неділю дуже імело мене боліти. А так місяць мене всього, місяць якийсь пальцем, в началі проблем. Зараз пан Іван лежить у відділенні ендокринології обласній лікарні імені Новака на обстеженні. Лікарі з'ясовують, чи стентування допоможе у його випадку. Ми маємо також проблему із п'ятим пальцем на правій стопі. І, очевидно, хірурги будуть визначатися, чи можна буде вести його консервативно, чи все-таки чи треба буде робити оперативне лікування. Однак є зменшений кровотік по артеріям нижньої кінцівки. І якщо судинні хірурги визначаться, що це є можливо відновити його і зробити стентування, то воно буде проведено. Безкоштовно стентування почали робити у обласній лікарні з початку нового року. Потреба для проведення таких операцій є велика. Чому? Тому що діабетиків дедалі більше є і зростає захворюваність на цукровий діабет. І дуже часто є необхідність проведення операцій на судинах. Однак витратні матеріали для проведення таких операцій досить дорогі. І це потребувало також встановлення ангіографа. Із встановленням ангіографа в обласній лікарні почалося би новий етап лікування цих пацієнтів. З бюджету краю на стентування виділили 300 тисяч гривень. Ці кошти пішли на закупівлі першої партії витратних матеріалів. Це вистачить приблизно на 10 пацієнтів перших. Вже, я наскільки знаю, вже більше половини витратних матеріалів використано. Тобто будемо звертатися ще раз. Будемо розуміти, яка кількість цих витратних матеріалів потрібна вже тепер на рік. Наші пацієнти, вони не можуть нести такий великий фінансовий тягар, оскільки мають інші такі зобов'язання щодо лікування, тому що це є хронічне складне захворювання. І 30 тисяч гривень на таку одну операцію для них це є дуже багато. Це дасть можливість більшій кількості пацієнтів не втратити ноги. Як я вже казала, продовжувати ходити на своїх ногах, тому що ампутації нижніх кінцівок – це є одна із основних причин інвалідизації. Ендокринологи обстежують і готують пацієнтів до стентування, а саме інвазивне втручання проводять судинні хірурги. Так, у тандемі фахово співпрацюють два відділення лікарні. Стентування або ангіопластика – це сучасний метод лікування захворювань периферичних судин, тобто атеросклерозу. Один лікар може зробити таку операцію або з асистентом, краще, звичайно, з асистентом. Тривалість операції в рази коротше, ніж відкрита операція, тобто, коли ми робимо наркоз, там, розріз, да, такий великий, там, сосуди чистимо вручну, то стентування, то, наверное, раза в 2-3 короче операция. Ну и самое важное, что она не потребует анестезии. Там 40 хвилин до часу. Ну, в залежності, звісно, що ми робимо. Звичайно, ця програма дуже важлива для наших пацієнтів з цукровим діабетом. Тому що це лікування, ці операції, вони отримують безкоштовно. Тобто за рахунок цієї програми. З десяток років стентування в лікарні не проводилося, констатує її очільник, через відсутність спеціального обладнання. Завдяки ентузіазму наших лікарів ми отримали від наших колег із Фінляндії ангіограф як гуманітарну допомогу, робочий, і почали працювати у плані розширення малоінвазивних оперативних втручань.
В зв'язку з тим, що проблема ендокринологічна також має відношення до обласної лікарні, тому що у нас є єдине ендокринологічне відділення в області, і тут концентруються хворі. Відповідно, у нас є єдине в області відділення судинної хірургії, яке вже функціонує досить багато років. Ми зараз вже маємо в Мукачеві, знаємо, що відкрили відділення судинної хірургії, але базове у нас знаходиться. Спільні зусилля судинних хірургів, ендокринологів дали можливість використовувати ці нові технології, тим більше обласна рада підтримала нашу пропозицію і виділені були кошти для придбання цих стентів. Таким чином, у нас у лікарні почали проводити стентування. Юрій Яцина каже, сучасні технології дуже ефективні у лікуванні. Практично весь світ перейшов на малоінвазивну хірургію. Що таке малоінвазивна хірургія? Це без великих розтинів, це допомогою спеціальних приладів. Можна зайти у любу частину організму і як діагностувати, так і ліквідувати багато патологій. Не всі, але багато патологій. А для Закарпаттів можливість проведення стентування у обласній лікарні – це шанс на збереження здоров'я, сімейного бюджету, а ще й не треба нікуди їхати.